Тим часом сьогодні Верховну Раду пікетували водії авто на євро-номерах. Одна з основних вимог стосується акцизу на ввезення іноземних автомобілів. У разі невнесення змін до законопроєктів активісти обіцяють безстрокові акції в кожній області України. Пікетувальники також кажуть, що підтримують протест перевізників та проти підвищення цін на пальне і за припинення знищення українських доріг.